Сьогодні дитячий майданчик в цьому дворі пустує. Чи то батьки не випускають дітей, чи то й вони самі не поспішають повертатись на нього. Через ще свіжі спогади жахливої трагедії. Жителі двору впевнені, стався нещасний випадок. 12-річний хлопчик зірвався з гойдалки і загинув. Ну його ніхто не толкав. Ні, ні, він просто сорвався, сам ручками держався. Ну так говорять, а що там произошло, я не знаю. Ну він же не маленький. Ні, ну 12 років, ну знаєте, голова закружилась, може. Это просто несчастный случай, здесь нет никакого криминала, никаких. Ударило, вот она ж, круглая эта качель, он упал, его качели и тут же насмерть. Вот такая вот ерунда. Цей дитячий майданчик з'явився у дворі приблизно 3 роки тому. Місцеві жителі подейкують, що за кошт мецената, який тут живе. За цей немалий термін нарікання місця для дитячих ігор ні в кого не було. Навіть навпаки, всі були задоволені. Говорять, що хтось у нас, який з багатеньких, і от вирішив зробити, так сказати, площадку для дітей, тому що дітей багато у нас, розумієте, а іграти негде. Понятно. Ну вот года 3 уже люди, дети все время здесь. Ну как это получилось? Ну, непонятно. Поліцейські, в свою чергу, також схиляються до нещасного випадка, але перевіряють усі версії, а також готові вислухати усіх очевидців. Але наразі головне – дочекатися результатів експертизи, які підкажуть, у якому напрямі слідству рухатись далі. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Тіло хлопчика було направлено на дослідження для встановлення причин смерті. Слідчі Київського відділу поліції ініціювали питання щодо додаткової позапланове перевірки технічного стану цієї гойдалки. Зважаючи на трагедію, представники поліції нагадують, що під час канікул кількість отриманих дітьми травм значно зростає, адже більшу частину часу вони проводять без догляду. Тому дуже важливо приділити час та розповісти їм, як себе поводити. В теперішній час тривають осінні канікули, і діти багато часу залишаються без уваги дорослих. Тому звертаємо вашу увагу на необхідність провести з власними дітьми роз'яснювальні бесіди про їх безпечну поведінку як на вулиці, так і вдома. Звісно, від усього своїх дітей не вбережеш, але і сподіватися на випадок також не варто, адже часом трагедії все ж можна запобігти.